Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Того часу, як Ісус був однім з міст, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, упав він ниць і став його благати: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очистися». І вмить покинула його проказа і наказав йому: «Нікому не говори, але йди і покажи священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей, їм на свідчення». Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватися від своїх недуг. Та він відходив у місця самотні і молився. У цьому мандрівному проповідництві разом з Ісусом ми бачимо, як багато людей користають із його слова, яке має владу. Чимало людей зціляються. Чимало людей шукають його, тому що про нього чули. Чимало людей пізніше будуть також шукати і апостолів, тому що вони є його учнями. Сьогодні в Євангелії ми бачимо цю віру, поставу цього чоловіка, який був прокаженним, який не міг бути поруч із своєю родиною, з усіма, мусив бути через хворобу відізольований від усіх і просто очікувати смерті. Крім Господа, не мав більше до кого звернутися про допомогу. І це його прохання не є якимось вимаганням, що Господь йому винний. Але в його проханні: «Господи, якщо хочеш, очисти мене, якщо хочеш, вчини мене чистим», виявляє всю свою поставу покори, смирення. І нічого Богові не є так до вподоби, як смирення. Він сам стався покірним смиренням і так само цінує смирення в кожному з нас. Марії він споглянув смирення. І це прохання до Господа вчинило те, що він відразу відповідає: «Так, хочу, очисться», і повертає його до родини. І наступний момент також бачимо, що це чудо, це слово, воно не залишається байдужим. Воно далі починає лунати, далі люди розповідають про нього, і всі дивуються. Тобто означає, всі запитуються, чудуються, ким він є, що він творить такі чуда, звідки в нього ця сила. Господи Ісусе, і ми також шукаємо Тебе щоденно, і ми також приходимо до Тебе, кожен зі своїми потребами, але шукаємо також Тебе для того, щоб перебувати з Тобою, бути у Твоїх стіп і від Тебе вчитися. Допоможи нам, Господи, щоб Твоє Слово проросло в нашому серці, і ми могли проносити стократний плід вдячності Богові за те, що прийшов і відвідав нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.